Не хочемо нагнітати, але коронавірус таки шириться планетою. Маємо інформацію про хворих в Ізраїлі. Зокрема, вірус виявили в чоловіка, що повернувся з круїзного лайнера Даймонд Princess, який тепер стоїть на карантині в Японії. Хворий ізольований, фахівці запевняють. Пацієнт заразився не в Ізраїлі. Загрозу країні несуть і ще й паломники з південної Кореї. З 8 по 16 лютого 39 прочан відвідали християнські святині Ізраїлю. Серед них виявили 30 випадків зараження. Відомо, що у самій країні вже померли семеро пацієнтів, а число носіїв віруса зросло до 765. Ізраїль заборонив громадянам Південної Кореї в'їзд на свою територію. Тим, хто вже прибув, організували тимчасовий центр на території аеропорту Бенгуріон. Місцеві мешканці виступили проти розміщення таких туристів у населених пунктах. За інформацією та відео, дякуємо колегам з 9-го каналу Ізраїля та виданню Джерузалем. Пост. А тим часом голова Китаю Сі Цзіньпінь назвав ситуацію з коронавірусом кризою. Та великим випробуванням згідно з останніми даними по всьому світу зареєстровано вже 78 тисяч підтверджених випадків зараження.